This is a skirt. Це спідниця. Jane has a skirt on. Джейн одягнена у спідницю. Jane saw a nice skirt in the shop window. Джейн побачила гарну спідницю на вітрині. Boys don't wear skirts. Хлопці не носять спідниць. This skirt is not short. Ця спідниця не коротка. Does your sister wear skirts? Твоя сестра носить спідниці?